На Тернопільщині перебуває повноважний посол Республіки Вірменія в Україні Андранік Манукян. Вірменська діаспора в Україні – одна з найчисельніших. Майже півмільйона громадян зараз проживають на території нашої держави. У Харківській та Сумській, а відтепер і в Тернопільській областях, діють почесні консульства Республіки Вірменії. За участю обох сторін, української і вірменської, сьогодні у Тернополі відкрили координаційний пункт Західної України, що знаходиться за адресою Майдан Волі, 4. Консультуватимуть у будні з 10 до 18 години. Також за допомогою вірменської громади вдалося відновити роботу Зарубинецького спиртового заводу, що на Збаращині. Це перший інвестиційний проєкт, який, сподіваються обидві сторони, зміцнить стосунки і відкриє співпрацю у різних галузях економіки. У нас дуже багато планів на Тернопільську область. Є багато бізнесменів, які б при правильному законодавчій базі хотіли б інвестувати в Тернопільську область. На Тернопільщині проживає десь, думаю, до 1000 вірмен, але по Україні проживає десь більше півмільйона вірмен.